Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Нещодавно російські ЗМІ вони звернули увагу, що свою роботу припинив офіційний інтернет-магазин Huawei у Росії. А одним із перших про це повідомив нам Чемпіонат. І при переході на сайт магазину повідомляється, що він припинив свою роботу о 10:00 по МСК ще 1 серпня 2022 року. Проте представники компанії запевняють, що вже зроблені замовлення, вони будуть доставлені та продовжиться все її гарантійне обслуговування. І чи можна вважати це закриття початком відходу компанії з Росії, наразі невідомо. Втім, офіційних коментарів китайський виробник також не надав. І для любителів знижок ігор та софту на сайті CDK Offers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. А пам'ятаєте, друзі, я вам минулого разу розповідав, що VPN-завантаження та використання на Росії виросло в декілька разів. А от тепер депутатка Госсудит, вона каже, що якщо ви використовуєте VPN, то ваших дітей або вас, батьків, треба саджати за ґрати. Пісець просто. Народний обранець, а точніше обраниця, депутатка Державної думи від партії Єдина Росія Марія Бутіна в ефірі телепередачі з ведучим Володимиром Соловйовим на каналі Росія 1 висловила думку, що батьків, які не в змозі встежити за своїми дітьми, треба садити до в'язниці. Цю пропозицію Бутіна висловила у контексті розмови на тему можливого блокування відеохостингу YouTube на території Росії. На її думку, такий крок піде на користь молодому поколінню, яке читатиме більше книжок. Але з цією думкою не погодився навіть ведучий і заявив, що діти швидше виставлять VPN, а читати вони не стануть. На що депутатка відповіла, що відповідальність за дії дітей лежить на батьках. І з логіки її думки випливає, що батьки мають нести кримінальну відповідальність, якщо не в змозі встежити за діями дітей. Я думав, що лайно Соловйова це дно. А ні, можна пробивати ще глибше. І знову про треш у сні. Це без букви R для YouTube. За період з кінця лютого до липня кількість звернень за піратським мобільним контентом у Росії зросла на 300-400%. 300-400, Карл! А про це стало відомо із аналітики Google Trends. Найбільший інтерес з'явився до сірих програм після запровадження санкцій. І виходячи з дослідження, найпопулярнішими стали програми піратських онлайн-кінотеатрів, що надають безкоштовний перегляд кіно, серіалів та шоу. І от з метою розширення охоплення аудиторії, творці подібних мобільних програм вже висловили про намір з'явитися на вітринах російських маркетплейсів, таких як Рустор та Наш Стор. У свою чергу магазини Мордору заявили про неможливість розпізнати наявність піратського контенту при завантаженні програми на платформи. Але обіцяють співпрацювати з правовласниками і вивчати запити на блокування, які надійшли згідно з підписаною в лютому останньою версією антипіратського меморандуму і прийнятними правилами. І якщо не напрягає, що в день релізу Руграм, коли заблокували Інстаграм, багато людей кинули на бабло. Цей оркостан розумом не зрозуміти. А чи будуть обмежені онлайн-кінотеатри з нелегальним контентом, або стануть постачальником сірого імпорту і продовжать працювати, буде видно пізніше. А тим часом національний регулятор Роскомпозор заблокував доступ до популярного краудфандингового сервісу Patreon. Про це нам повідомив Комерсант. Цей ресурс дуже популярний у дівчат, які люблять торгувати своїми оголеними фотографіями, і не тільки фотографіями, і не тільки оголеними, але блокування сталося не з цієї причини. Як повідомляє ресурс Роском Свобода, причиною обмеження доступу до Patreon пов'язана із заявами журналу Докса, які пов'язані з геополітичною ситуацією. Так, війною! А враховуючи, що сервіс використовує протокол HTTPS, то провести блокування доступу тільки для цього ресурсу неможливо. І з цієї причини став недоступний весь сайт. І, до речі, також під роздачу потрапив ресурс Grammarly, але причиною його блокування
більш прозаїчна. Сервіс заявив про припинення роботи на території Росії та Білорусі. Ну а враховуючи, що в нас в Україні Patreon не заблокували, то я хотів би щиро сказати дякую всім тим, хто підтримав мене на Patreon або в спонсорстві YouTube. Адже лише через вашу підписку та донати є змога існувати проєкту Human Vast. Та й дай Боже розвиватися в майбутньому. А все це на фоні того, що нам ще треба конкурувати з орками з болот. І враховуючи, і це, до речі, питаннячко, мабуть, до деяких з вас, що деякі відоси з різних тем досі в трендах від Оркостану. Тобто це погано, коли в рекомендаціях українців висить такий контент. Тож, друзі, якщо вам подобається те, що я роблю на цьому каналі та на своїх інших, то я буду щиро радий вас бачити в спонсорстві на Patreon, або в спонсорстві YouTube, або іншими варіантами. І якщо що, всі активні посилання в описі під відосом. А тепер супер крута новина. Ну тут для мене як для контент-мейкера, а для вас як для глядачів. На YouTube з'явився автоматичний переклад субтитрів українською. Якщо ще донедавна на багатьох відео для українців вмикався російський автоматичний переклад, то тепер є змога обрати український переклад з субтитрами. Багато хто вже встиг помітити появу нової функції самостійно, але невдовзі у своєму телеграм-каналі це також підтвердив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тож нині на багатьох відео для того, щоб отримати переклад українською, потрібно увімкнути субтитри, обрати автоматичну генерацію перекладу, а вже там обрати українську мову. І слід зазначити, що якість перекладу приємно дивує. Тобто субтитрам вдається вловити сенс досить складних метафор та ідіом, ну, принаймні, коли мова йде про переклад з англійської мови. Ну, а дивитися англомовний YouTube і розуміти, що коїться, це, звичайно, дуже приємно. Однак не слід забувати, що на YouTube також є істотна кількість чудових україномовних каналів на різні тематики. І ви всі це дуже добре знаєте. Ну, а тепер смачна інформація для власників ноутбуків, або для тих, хто планував, або досі планує купити собі лептоп. Нині Nvidia постачає тестові плати не тільки для флагманських відеокарт, але й для решти рішень в лінійці. І от першими відеокартами у продажу, звичайно, все одно будуть старші рішення. Але Nvidia вже готує до запуску карток з чіпами AD106 та AD107. І от якщо вірити інсайдеру Copilot 7 Kimi, то Nvidia вже має топові плати для AD103. Ну, це якщо говорити простим язиком, майбутня відеокарточка RTX 4080. Також є плати AD104, тобто RTX 4070, AD106, тобто RTX 4060 і AD107. І це, мабуть, RTX 4050. Плюс нині наш інсайдер заявляє, що всі ноутбуки, які мають усередині RTX 3050 на GA107, увага, можуть без будь-яких проблем оновитися до AD106 або навіть AD107. Тобто до RTX 4060 або RTX 4050. Ну, звичайно, мобільної версії. А це означає, що новинки будуть або сумісні за контактами, або отримують такі самі розміри. Ну, або їх тепловиділення співпадатиме з GA107. Яке з версій правдиво, інсайдер не повідомив. А ви знали, що відносно недавно, компанія AMD провела фінансовий звіт за 2022 рік. Якщо бути більш конкретним, за другий квартал. І от звідти вийшло вицепити трішечки, але все ж таки дуже цікавих подробиць з приводу майбутнього заліза від червоних, тобто AMD. Спершу зазначу, що AMD зробило у другому кварталі на 70% більше, ніж за аналогічний період минулого року. І щодо нової продукції, то AMD підтвердили, що процесори Ryzen 7000 будуть доступні вже у поточному кварталі. А це означає, що інформація про надходження процесорів у продаж 15 вересня може бути правдою. А от якщо говорити про відеокарти Radeon RX 7000, то тут нам сказали лише про те, що вони все ще мають вийти до кінця поточного року. Ну, подивимось. Ну а щоб не чекати та вже одразу зануритися в український контент та україномовний контент, я вас всіх буду вітати на своєму другому каналі, присвяченому стрімам Human Vast Кепські стріми. Ми там і підтримуємо розробників ігор з України, українців, а також граємо у VR. Наразі є можливість і горори, як ви любите, і емоції максимально. Ну а плюс, якщо ви полюбляєте ігрову тематику, то я вас радий буду бачити також на Human Vast Games. Там у нас і огляди ігрових новин, і переклад трейлерів на українську мову, а також огляди ігор. В принципі, буде ще багато цікавих рубрик, але в майбутньому. Ну а наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, Human, і як завжди, кайфовий вам гри.